Друзі, привіт! А у цьому відео, як я вам і обіцяв, розповім, що потрібно зробити з розсадою огірків, щоб отримати потужний рост рослини і швидкий рясний врожай огірків. А у цьому відео мова піде про формування огірків. Я тільки вчора висадив усі ці огірки, тому що тільки зараз в нашому регіоні прийшло тепло. Огірки не можна висаджувати, а також сіяти, поки нічна температура не буде вище плюс 10 градусів. Тому моя розсада переросла і виглядає ще слабкою. Але вчора я показував, що я вніс під огірки, щоб додати сил рослині. А зараз з цим формуванням я їй допоможу швидше наростити зелену масу. Також вони швидше почнуть рости угору. Тут буде закладатися великий врожай. А для цього потрібно зробити наступне. У перших 3 міжвузлях потрібно видалити усі пасинки і усі огірки. Вони ще досить маленькі і легко видаляються просто пальцями, як огірочки, так і пасинки. Вуса не потрібно видаляти. Поживні речовини з куща вони не тягнуть на себе. Але якщо вони вам заважають, можете їх позрізати. Але це зайва робота. Для чого це потрібно? Рослина ще мала, слабка, а вже починає формувати пасинки і врожай. Якщо його не видалити, почнуть зростати огірки. Так, ми отримаємо перший невеликий врожай у вигляді 1 або 2 огірків. Але за цей час рослина практично зупиниться в рості, листя не будуть збільшуватися. І тому рослина буде рости дуже повільно і повільно буде віддавати свій врожай. А видаливши ці огірки, ми спрямовуємо поживні речовини догори, рослина швидше почне рости, більше в міжвузлях буде утворюватися огірків, і ви це після даного формування побачите вже через декілька днів. Тому не хвилюємося, видаляємо, і тоді ви побачите, як рослина швидко на це відреагує. А також через декілька днів я буду робити рідке підживлення для того, щоб активувати усі ті добрива, які я вніс під рослину, щоб ще пришвидшити зростання огірків і прискорити отримання першого врожаю. Ну і протягом сезону вам потрібно обов'язково видаляти усі пасинки, які наростають у міжвузлях огірків. Вони будуть ось тут з'являтися. Це стосується усіх гібридних огірків, які ви вирощуєте на шпалері, а також у теплиці. Огірки сортові так не формуються. Я в наступних відео продемонструю, як це робити. Тому що гібриди закладають великий врожай в основному на центральному стовбурі, а сортові навпаки закладають тут тільки чоловічі квітки, а жіночі квітки утворюються на пасинках. Тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити це відео, де я все докладно розповім і покажу. Я вам бажаю вдалого дня і великих врожаїв. Обов'язково формуйте свої огірки вірно, і ви гарантовано отримаєте великий врожай. Я буду продовжувати цим займатися, тому зустрінемось з вами у наступних відео.